Наші дані говорять про те, що сотні державних компаній беруть участь в систематичному свідомому порушенні широкого кола правил під час заготівлі лісу і немає нічого більш згубного, ніж незаконна санітарна рубка. Таку інформацію оприлюднила британська неурядова організація Earthsight. Відповідь від лісівників не забарилась, кажуть, до них ніхто із запитами за інформацією не звертався. Оприлюднені дані називають статистичними та недостовірними. Державним агентством лісових ресурсів був відправлений вже запит до цього якраз громадської організації Earthsight британської, щодо наведення даних, з яких саме даних вони взяли інформацію. 18 ділянок було обстежено по карпатським лісам. Не було жодного звернення ні в Держлісгоспи, ні в екологічну інспекцію, ні в, тільки суто з інтернет-видань. Як кажуть у Закарпатському лісовому господарстві, після накладання у 2015 році мораторію експорт кругляка заборонений. Автомобільними шляхами, а не вагонами, відправляли на експорт до 0,45% паливної та технічної деревини до Угорщини, Словаччини та Сербії. Дрова колоті та пиломатеріали, тобто оброблена деревина, вже дошки і для технічна сировина. Це загалом 47 кубометрів дров однометрових, 1272 кубометра дров колотих та 830 пиломатеріалів кубометрів. Торік було зафіксовано понад 400, в цьому році вже 202 випадки порубки дерев, причетних до порушення лісівників звільняють з догану, на місцях розставляють камери відеоспостереження та проводять райди. Нещодавно був один такий яскравий випадок в Тячівському держлісгоспі, коли пішли на таран браконьєри, лісопорушники проти працівників державної лісової охорони. В третій ночі вони проводили рейд і виявили лісопорушників. І одразу поїхала за ними, подзвонила в правоохоронні органи, тому що не мають права лісівники самі затримувати. У прокуратурі кажуть, станом на липень близько 180 кримінальних проваджень щодо порубки лісу, із яких щодо близько сотні проваджень тривають експертизи. У 2016-17 роках спільною службою безпеки викрили підприємців, котрі займалися порубкою лісу, а потім підробляли документи, аби узаконити деревину та продати за кордон. У судах розглядають 5 таких кримінальних проваджень. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадові особи лісомисливських господарств з метою власного збагачення організовували незаконні порубки лісу. В подальшому підприємці узаконювали даний ліс через незаконне оформлення документів. Тобто вони складали завідомо підроблені товаро-транспортні накладні. Також в прокуратурі додають, що більшість правопорушень стосується місцевого населення, яке вирубує ліси для власної заготівлі деревини, левова частка яких припадає саме на гірські райони області.